чекає призов на строкову військову службу у прикордонні війська та Національну гвардію. З цього приводу у Тернопільському обласному військкоматі відбувся брифінг за участю представників військових формувань. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Станом на сьогодні для проходження строкової служби відправлено понад 400 військовослужбовців. До кінця червня призов має бути завершено. Водночас набір на військову службу за контрактом триває. Як визначив президент України, як визначено в нашому законодавстві, для того, щоб не проводити мобілізацію, мобілізаційні заходи, ми якраз проводимо добровільний відбір на військову службу за контрактом наших співвітчизників, для того, щоб вони пройшли підготовку, навчились захищати Україну і замінили якраз ось тих наших співвітчизників, які на сьогоднішній день знаходяться на сторожі України, якраз от по всім, не тільки в Донецькій, Луганській області, по всій Україні, відповідно, захищають мир і спокій, в тому числі і тернополян. На сьогоднішній день хочу наголосити, що продовжується відбір в першу чергу в нашу артилерійську бригаду, яка дислокується в місті Тернополі, і буде планується її розгалуження дислокації і в Теребовлі, і в Чорткові, і в Бережанах, і ведуться перемовини на рахунок Кременця. Військовий комісар зауважив, що у згаданих військових формуваннях потребують фахівців різних спеціальностей. Це і номера обслуги, навідники, це для нашої військової частини, водії досить багато, в районі 300 чоловік, розвідники, механіки-водії, командири гармат, головні сержанти, кухарі 13 чоловік, оператори, обчислювачі, топогеодезісти, спеціальності оперативного забезпечення, начальники радіостанцій, ремонтних спеціальностей 36 вакантних посад, медичних спеціальностей, ви пам'ятаєте, що вони повільно зменшувалися, тепер знову звільнились люди, є необхідність в 16 медичних спеціальностях. Для військової частини в місті Рівному, які необхідно подати, це розвідники, знову ж таки водії, кулеметники, навідники, снайпери, механіки-водії, гранатометники і оператори. Ну і для великої військової частини Володимир-Волинський необхідні командири бойових машин, командири мінометів, командири гармат, командири машин, командири танків, механіки водії досить достатньо, водіїв більше 600 чоловік. Тому ще раз всіх бажаючих запрошуємо на військову службу за контрактом. Хочу так само в якості реклами запросити всіх бажаючих проходити службу, в тому числі і в військових комісаріатах Тернопільської області. На сьогоднішній день дуже великий перелік вакантних посад, в зв'язку з тим, що кількість військових комісаріатів трошки збільшилась. Ви знаєте, що у нас створені військові комісаріати нові. Тому перелік вакантних посад ми подали в центр зайнятості для того, щоб ми готові навчити людей. Це не потребує якоїсь додаткової там освіти. На сьогоднішній день ще раз наголошую, що мінімальне грошове забезпечення для військовослужбовця служби за контрактом – це від 7 тисяч, конкретно можу сказати 7 тисяч 38 гривень – це саме мінімум. Наприклад, водії в обласному комісаріаті отримують порядка 7 тисяч 200 гривень. Ну, відповідно, від посади, висловлені років і військового звання люди отримують відповідні надбавки. Саме менший офіцер в військовому комісаріаті отримує 9 тисяч гривень. Про особливості відбору до Національної гвардії розповів старший помічник начальника відділення комплектування навчального центру Нацгвардії України майор Олег Дупелич. Військовослужбовці, відповідно до указу президента України, строкової служби не проходять, не виконують бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Також акцентую увагу, що після 3 місяців проходження строкової служби військовослужбовці мають право укласти контракт про проходження служби за контрактом. Нагадую, що військовослужбовці мають право укласти контракт в тій частині, де їх відправлено для проходження служби, але за сімейним обставинами мають можливість перевестися та проходити службу за контрактом за місцем проживання. Командир військової частини Національної гвардії України полковник Дмитро Гуртовський розповів, як служиться тернополянам, котрі підписали контракт з Нацгвардією. Особовий склад має можливість
як і відпочити, так і має де провести дозвілля. Є місця для проживання. У нашій частині створений казарм, вірніше, навіть кімнати покращеного планування, де військовослужбовці на перших порах проходження служби мають можливість проживати безкоштовно. Майор Державної прикордонної служби України Микола Любець поінформував про призов юнаків на службу до лав прикордонників. Здійснюється відбір, в тому числі і призовників з числа жителів Тернопільської області. Після призову вони будуть направлятися до навчальних центрів підготовки спеціалістів. Це Черкаський навчальний центр підготовки молодших спеціалістів, де будуть готувати патрульних, поварів, кухарів, зв'язківців і водіїв, а також інші спеціальності, кінологів. Нас готують в кінологічному навчальному центрі місто Великі Мости Львівської області і спеціалістів для морської охорони будуть готувати в Ізмаїльському навчально-тренувальному загоні морської охорони.